Щирецький килим збере молодь. У суботу на Львівщині відбудеться традиційний турнір із вільної боротьби серед дітей та юнаків. Того ж дня у нашому місті поміряються силами волейболістки із вищої ліги. Новатор віч на віч зійдеться із фаворитом. А у неділю фаворит зустрінеться зі Скіфом. Місце поєдинку – спорткомплекс технологічного коледжу «Наполюя». Завершиться спортивний вікенд трюками на велосипедах. У парку Франка спортсмени на залізних конях долатимуть перешкоди і демонструватимуть швидкісну їзду.